Вітаю глядачів «Політика Ньюс». Я Катерина Шумило. Мій гість сьогодні Микола Томенко, лідер партії «Рідна країна». Пане Миколо, вітаю вас. Вітаю. На жаль, невтішні новини. Сьогодні знову стало відомо про терориста, який взяв в заручники одну людину, інших працівників банку він відпустив. Це сталося в центрі міста, його вже затримали. Деталі уточнюються, але було вказано, що начебто він мав вибуховий пристрій і говорив про те, що якщо будуть намагатися його затримати, він його підірве. Але все ж таки він здався, він себе називав Святим Духом, точніше просив його так називати, і просив допустити до нього журналістів, щоб він в прямій там трансляції говорив все, що він хоче. Що скажете, це вже якась нова реальність, і, до речі, дуже схоже з Луцьком, тому що там та особа також просила журналістів, щоб його публічно показували, щоб він свої якісь меседжі доносив. Чи не відкрив Зеленський ящик Пандори? Я думаю, загально ситуація є дуже сумна і тривожна, оскільки тут є дві тенденції. Перша тенденція, взагалі, у нас Служба безпеки і Національна поліція мусить займатися профілактикою тероризму. В цьому весь смисл їхньої діяльності. Тобто ми в цьому році фантастично збільшили їм фінансування. Такого фінансування вони ніколи не мали. І за логікою речей, значить, у нас треба відслідковувати таких людей і бути готовим, мовно кажучи, до їхніх неадекватних дій. От я привів приклад, в чому різниця, що пов'язана з тим, хоча тут той же десь пов'язана діяльність з Росії була, а це громадянин Узбекистану. Тобто, насправді, у нас, наприклад, ніхто системно не займається міграційною політикою. Сфера міграційної політики теж сьогодні сфера відповідальності Міністерства внутрішніх справ. Тобто, я можу вам сказати, що насправді у нас ніхто не контролює квоти, коли приїжджають люди з інших країн. У нас дуже велика кількість людей, які приїздять з Середньої Азії, з Близького Сходу, з арабських країн, бідніших арабських країн приїжджає. Ну, я вже мовчу про те, що хтось Зеленському зараз підсунув указ, який він підписав з 1 серпня, про безвіз з Китаєм і з іншими арабськими країнами. Тобто ми стаємо територією, де приїжджає, крім власних проблемних людей, які, умовно кажучи, в умовах коронавірусу, безпросвітної, так мовити, тьми і відсутності роботи, божеволюють і стають неадекватами. Да, ще у нас неадеквати приїжджають з пострадянського простору чи з бідних арабських країн. Для прикладу скажу, я колись був в ефірі Саквараліді, який сказав про те, що він грузин, і я не можу його звинуватити там з навазі до грузинського народу. Він сказав, що так сталося, що зараз в Україні практично всі злодії-карманники, велика кількість бандитів проживає і займається бізнесом в Україні. Вони їх вигнали з Грузії, їхня міліція, правоохоронні органи, а наші їх тут, так мовити, пригріли. Тобто влада і правоохоронні органи створили ситуацію, коли Україна стала територією для злочинців, політичних неадекватів чи якихось, так мовити, релігійних фанатів, я не знаю кого, як це тлумачити. Це якби перша проблема, цим ніхто не займається, а це, умовно кажучи, була профілактика. Друга проблема, звичайно, ви праві. Оскільки я читаю закон по боротьбі з тероризмом, там стаття 17 чітко визначає цю медійну складову. Тобто, насправді, не можна пропагувати терориста в засобах масової інформації. І коли тоді сталася історія, що не тільки президент його спропагував, а ще і всі вели трансляцію, пам'ятаєте, він казав, що і ці заручники казали, так покажіть його по телебаченню, хай він розкаже, що він хоче, і так далі, і так далі. Тут дійсно аналогія. Дайте мені 112 канал і чути не там такого-то ведучого, я вам розкажу, значить, що я хочу. Тобто, на мою думку, по-перше, це порушує законодавство, по-друге, це стає вже традицією. Уявіть собі, значить, зараз черга цих хворих вишукується, щоб поспілкуватися з людством і сказати, причому той хотів Україну врятувати, а цей світ рятує вже, розумієте, і цивілізацію. Тому мені здається, що очевидно, треба шукати всі існуючі медіа, значить, не робити з цього шоу, тобто, точніше, не йти на шоу, яке пропонує терорист. І журналістів тут, я би їх стримав, в тому плані, що вони, значить, одб'ються за те, хто в прямому ефірі перший покаже вимови туриста. Аби терорист почав розповідати, що треба, вбивати якихось людей за національною ознакою чи за релігійною ознакою. За останньою інформацією давали прямий ефір без звуку. Про це він не знав. Все-таки просто картинку давали. Не знаю. Ми ж чули його висловлювання. Тобто, я сам дивився, як він висловлювався. Тобто, хто ж його записував, тобто, він виступав і говорив про те, що незадоволений ситуацією в Україні, в світі.
так далі. Тобто я вважаю, що це вже, ну якщо, наприклад, я проводив спецоперацію, наприклад, в мене за вимогою журналістів, за вимогою журналістів були психологи або працівники спецслужб, які б допомогли його схопити, я би пішов на це, але якщо це підтвердиться. Але якщо це просто він вимагав журналістів такого-то каналу, і вони прийшли і українському народу розказали, що він хоче, мені здається, це не тільки порушення закону, це неприпустимо. Тому що ми розширюємо, тут ми розширили можливості для політичних терористів, щоб президент ними розмовляв, а тепер розширили можливості, щоб він давав інтерв'ю на всю країну. Ви можете собі уявити, от повірте мене, як людину відому і публічну, скільки мені приходить ідіотських пропозицій, значить, від різних неадекватних людей, тому що ми живемо зараз в дуже непростій ситуації, тобто кількість психічно хворих і та яка кожна неадекватні, їх зросла, це ж треба розуміти. Уявіть собі, великі реформатори охорони здоров'я хотіли, щоб психлікарні у нас закрити і лікування і так далі. Тобто хворе суспільство, в якому ми знаходимося, світ взагалі хворий, тому що ситуація спонукала до того, що не сприймається суспільство. Коли ми думали, що в Німеччині дисциплінована нація, зараз десятки тисяч людей вийдуть і скажуть, що ви дурите з коронавірусом, це придумали ви все, розумієте? Тобто світ зараз в такій ситуації, тому іти, на мою думку, розширяти диспозицію, так би мовити, реклами тероризму, чи психічного тероризму, чи політичного тероризму, чи релігійного тероризму, на мою думку, неприйнятна історія. Треба зробити механізми, все-таки, щоб народ зрозумів, перше, що ніхто не йде на поступки в таких питаннях, друге, значить, неадекватів будуть карати, причому суспільство повинно сприймати ситуацію, якщо загрозує він життю людини, то це може закінчитися для нього трагічно, оскільки він ставить перед загрозою життя, скажімо, людей, які там працюють і так далі. Тобто ми повинні створювати прецеденти жорсткого реагування на тероризм, а не загравання з терористами, значить, і перетворення це в шоу. От ми такі хороші, послухали цікавим, послухали його інтерв'ю, значить, і потім, слава Богу, схопили. Ну, слава Богу, що схопили. Ну що ж, пане Миколо, дуже дякую за об'єктивну оцінку. Микола Томенко був нашим гостем. Дякуємо, що дивились нас і не забувайте підписатися на Політека News.